вирішили час від часу у день спілкуватися українською, тому що це для мене потрібно. Я не дуже, я майже не спілкувався, я майже не знав української мови, але після усіх цих событій ми вирішили, що треба переходити на українську мову, тому що це позиція, її треба висловлювати публічно і показувати людям, що треба змінювати мову.